Харків'яни скаржаться на поганий стан доріг та відсутність інфраструктури у центрі міста. Дороги там не ремонтувалися десятиріччями. Детальніше про це у наступному сюжеті. Вулицями Сухумська, Залізька та Софіївська у Харкові ходити важко навіть пішки, скаржаться місцеві мешканці. Дороги тут не ремонтувались кілька десятиліть. Дороги у нас ніколи нормальні не бувають. Очень, якщо навіть от у нас там, ну, по Залізькій провалився автобус, вони, ну, туди, під асфальт. Вони його типа підлатали, так оставили, що буде в цьому році, неізвісно. Там камні, земля, трава. Козли. Незадоволені мешканці й тим, що біля їхніх будинків розпочаті ремонтні роботи. Проте самих ремонтників, за словами людей, тут давно не було. На місці лише розриті ями. Через це в районі 5 місяців немає гарячої води. Уже багато років підряд в одному і тому місці харківські теплові мережі розривають і щось там роблять. Це створює проблеми не лише з точки зору подачі гарячої води, це створює проблеми для людей, переміщення людей, оскільки, наприклад, з коляскою мати йде, їй незручно. Для руху транспорту, для, от, також поряд є товариство глухих, люди з інвалідністю, і їм теж це створює значні проблеми. Тяжело, звісно, з колясками по таким дорогам ходити. Я 4 роки тут живу, і постійно такі дороги. А вот это вот развалили. И вот это тоже очень давно уже, тоже очень неудобно. Обходим. Очень, конечно, не нравится ситуация. Ну, что мы можем сделать в этой ситуации? Хотелось бы, конечно, улучшения. Тем более, что строят дома, инфраструктуру, как бы особо никто ничего не делает. Люди кажуть, що в їхньому районі з кожним роком з'являється все більше багатоповерхівок та новобудов. Проте інфраструктура залишається старою. Найближчий дитячий садок розташований за кілька зупинок звідси. Та ж ситуація і зі школами. Хотілося б, щоб нашим районом теж зайнялись. Тому що все-таки якби територія садика ось тут на Соснової Горки, вона не дуже хорошому стані. Якщо, допустимо, сравнювати навіть з окраїнами, там, де от я недавно була, то есть, там гораздо краще. А тут как-то, ну, не виділяються, може бути, средства, я не знаю. Під'їзди теж саме. У нас дуже нехороший під'їзд, заїзд, ступеньки плохі, внутрі ремонту нет, поки по плитці ходиш і спотикаєшся. Але будується лише житло. Дитячих садочків тут немає, шкіл тут немає, поліклінік і лікарень також немає. Тобто наша позиція, що міська інфраструктура, соціальна інфраструктура має розвиватися паралельно з зведенням житлових будинків. Будуємо новий район, тоді має бути 2 дитячих садочки, має бути 1 чи 2 школи, має бути поліклініка, має бути лікарня. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.